Всім доброго-доброго раночку. Сьогодні середа, і в нас такий насичений день. А щоб до нього підготуватися, нам треба трішечки розім'ятися. Тому, Дашуль, будь ласка, ми в твоїх надійних руках. Всім привіт-привіт. Дуже рада, що ви завітали до мене на Руханку. Хто ще не прокинувся, зараз будемо вже прокидатися з вами. Що ж, і тоді не будемо гаяти часу та розпочнемо. Піднімаємося на ніжки, чекаючи, і нахиляємо голову в ліву вправо. Один, два, три, чотири. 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 Тепер м'яко вперед назад. Один, два, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер круги оберти головою в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І більше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Добре. Далі. Руки на плечі. Та помалюємо голову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ручки та рухаємо вперед і назад. І вперед. Назад. І давайте ще раз вперед. Назад. Добре. Чудово. Далі. Робимо. Малюємо ще одну коло. Собі ручки. Від себе. Собі. Давайте ще від себе. І один раз собі. Від себе. Добре, чудово. Стрихнули ручки. І намалюємо очі. В одну сторону, в іншу. Давайте в іншу. Чудово. Добре. Далі. Ручки на пояс. Так. Нахиляємося в ліву вправо. Один, два, три, чотири. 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 Тепер нахиляємося вперед-назад. Один, два, три, чотири. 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 Добре. Ніжки разом. Та нахиляємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять,
15, 16, 18, 19, 20. Затримуюсь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чтобы было стоять. Так, мишки такой. Не так, та нахиляємося. Рівненький. Та нахиляємося. Один, два, три, чотири. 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 Чудово. Добре. Тепер нахиляємося до правої руки, вперед, ліву і стоїмо. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири. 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 І нахилимося до правої, затримуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І до лівого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Стоїмо. Так. Давайте зробимо паркати на одну кишку. Один, два, три, чотири. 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 Тепер поставила ручки на пілок. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, і затримуємося на одній ніжці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і на іншу ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, стоїмо на ручку. Так, робимо вид. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Добре, тепер перекладаємо вправо та і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
20. Чудово. Тепер книжка, як на навчився. Сідаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово, стоїмо. Зачекнула наші книжки. Добре. Піднімаємо одну книжку. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили ніжку. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Добре. Давайте далі. Робимо справу. Джанку. Стрибаємо. Ліна, не хвилюйся. Ти це зробиш. Добре, давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Йдемо на місці. Дивимо. Зараз робимо ще раз. Добре. І давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Треба тих видих. Тих видих. Давайте ще. Тих видих. Тих видих. Чудово. Тих видих. Чудово. Давайте далі. Ми йдемо спочатку на місці, потім трішечки прискоримося і як завжди біжимо. Тепер ставимо ручку та стараємося коліньками дотягнути до ручки. Як все? Тепер відпочиваємо. Давайте далі. Сідаємо. Ось так. Та робимо такі ніки сідань. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Затримкус. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пробуємо. Тепер присідаємо. Десять разів. Я бачу реакцію, як завжди. Робимо присідання 10 разів. Один, два, три, чотири, п'ять,
6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Добре. Давайте опускаємось на підлогу, ставимо. Ніжки як там ширше. Перекриваємося. Вправо, вперед, вліво, як собі. І давай ще. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, чотири. Один, два, три, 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 чотири. Нахиляємося до правої ноги. Нахиляємося до правої ноги та стримуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер не ходиш перед цим. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто тепер ніжки разом. Перехиляємося ніжки. Один, два, три, чотири. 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 І затримуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стимо. Добре. Давайте далі зробимо. Піднімаємось. Робимо вправо на прес. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Давайте далі. Давайте зробимо помічку. І хто може, можете походити по кімнаті. Хто хоче, можете так просто послухати. Хто хоче, можете так просто послухати та піднімати ніж. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте піднімемо одну ніжку та затримуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо ніжку, піднімаємо іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо ніжку. Добре. Давайте сядемо в метелик, трішки відпочинемо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто хоче, може бути трішки, але хто хоче, може бути. Добре, тоді давайте далі зробимо. Давайте зробимо зараз нарізку. І один, два,
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опускаємось. Чудово. Молодці. Давайте зараз зробимо собаку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І давайте зробимо останню вправу. Задніжечка та довніжечка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. І це ще не все, як ми подумали, напевно. Ніна не плаче. Все добре. Я була на крутому святі, і там була неймовірна блогерка, яка співає неймовірні пісні для дітей, пісні рухоньки для дітей та дорослих. І це співає Джон Фонда. І зараз пропоную з вами танцювати під неї. Добре, кожен мій батьків готовий. Він там облудив. Так, бачу, Малюша. Добре. Давайте, хто не хоче, можете просто подивитися, як ми танцюємо. А хто хоче, зараз ми з вами запам'ятаємо декілька рухів, але давайте. Це вони дуже вистості. Запам'ятаємо, а потім будемо працювати. Готові? Добре, дивіться. Ми показуємо, як ми показуємо гори. Ми показуємо ось так. Так, добре, бачу. Чайку, як ми показуємо. Так, бачу світ, чудово. Тепер на просторі. Як буде у нас окуляр. І потім як покрещено. І потім показали привіт. Давайте ще раз. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, тоді давайте розпочинати. Чайте на просторі, кричать, море, море, прибіг.
вам танцювати. Молодці. А Сьогодні що? не просто руханка. Сьогодні у нас були тренди тіктоку, ще я так розумію. Тому, Даша, тобі треба задуматися над тим, що крім руханки звичайної, можна ще викладати і тренди тіктоку. Так, дякую за заняття, дякую за запальний танець. Я думаю, що хто спав вже давним-давно прокинувся, а хто прокинувся, то вже давним-давно бадьорий. Тому бажаю вам бадьорого, бадьорого ранку. Даша, ще раз дякую за неймовірну крутезну руханку плюс танець запальний. І до зустрічі, зустрінемося ми з вами о 14-й. Добре. Давайте, можливо, запитаємо Ліну та Марго, у нас і Валюш. Дякую за руганку, сподобалося. І зроби якось, правда таки, нічого не потрібно робити, відпочинок, полежати, ледачу руганку. Тут нічого не потрібно робити. Домовились, можемо це зробити. Малюш? Я теж хотіла подякувати за заняття, дуже класне. Так, Марго? Я теж хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалося. Даша, я тобі бажаю гарного дня тобі та мирного неба над головою. І ще я хотіла сказати, у нас так дуже жарко, вообще, аж плюс 33 градуси, я все спотіла, і в мене, коли я робила вправи, чуть не стошнило. А коли жарко, то не дуже приємно. Але скоро осінь, тому насолоджуйтесь літнім теплом. Ну що ж, Даша, ще раз дякую. Дякую вам, дівчата і хлопці. Бажаю гарного дня. До побачення. Всім па-па, до зустрічі.